Відеотрансляцію із відкриття туристичного сезону у заповіднику Межибіж ведуть із 4 локацій, яких саме розповідає заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Це, ну, найперше, наша бібліотека, це можливість потрапити у замкову бібліотеку. Це буде кругла вежа, яка височить над палацом Синявських. Це буде археологічна наша експозиція. Це ще буде підключення і з міста Хмельницького для того, щоб ми почули про фестивальний рух, перспективи фестивального руху на цей 2021 карантинний рік. Таке відкриття сезону роблять для того, аби перед піком відвідувань розповісти відвідувачам та організаторам туристичних поїздок про події та графік роботи заповідника, пояснює Ігор Западенко. Найбільше відвідувачів, екскурсантів, туристів приїздить до нас, до Меджибіського замку, впродовж кількох місяців, починаючи із початку травня і закінчуючи кінцем жовтня. І на цей час приходиться, мабуть, 80-85 до 90% усього туристичного потоку. Вартість вхідних квитків на території Межибіської фортеці цьогоріч не зміниться. Про плани на події цього року Ігор Западенко говорить. Насамперед, ми будемо намагатися провести цього року фестиваль «Епоха героїв». Ми очікуємо, що його можливо буде провести з урахуванням досвіду цих хвиль карантинних, міжкарантинних минулого року, що його можна буде провести у середині липня. Дещо складніше із традиційною ніччю музеїв, яка припадає на травень. І цього року ми продовжуємо наш формат, який ми спрактикували у минулому році. Це марафон сімейних екскурсій, які проводяться не щодня, а у вихідні і святкові дні. Де ще на Хмельниччині планують відкриття туристичного сезону, телефоном розповів начальник відділу з питань курортів та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ігор Петраш. Корективи дали те, що у нас зараз червона зона, пандемія, і фактично всі заклади, всі громади, які планують робити відкриття, будуть робити це в режимі онлайн. Найближчими днями буде відкриватися в Самчиках, це насамперед екскурсії по парку. На Бакоті поки нічого не буде. Сьогодні туристичний сезон у форматі онлайн також відкрив і Кам'янець-Подільський. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.